серед понад 100 шкіл Дніпра, які змагалися цьогоріч у військово-патріотичній грі «Сокіл Джура», обрали 13 найкращих. На Монастирському острові зібралися 130 учасників. У грі брали участь учні 6-11 класів. Головна мета – підняти у юних українців патріотичний дух. 11-класниця Аліна у грі вперше. Коли торік почула про набір, долучилась не вагаючись. Каже, її команда тренувалася щодня впродовж місяця, тому налаштована на перемогу. Я думаю, всі суперники гідні перемоги, але і ми не поступимося своїм місцем. У нас сильна команда і дисципліна хороша, і я думаю, все вийде. Серед випробовувань – стройова підготовка, домедична допомога, вікторина з історії, перетягування линви та орієнтування на місцевості. Ірина вже має чималий ігровий досвід. Бере участь у змаганнях четвертий рік поспіль. Торік її команда на міському етапі гри посіла перше місце, на обласному – третє. Чесно кажучи, на цей захід ми приїхали, аби отримати задоволення, тому що ми останній рік в школі, останній рік можемо брати участь у цій грі. І тому наша головна мета на цей день – це отримати задоволення, кайфанути. Тренери хвилювалися за своїх вихованців не менше. Кажуть, запорука перемоги – бажання та завзяття учасників. Плануємо перемагати. В цьому році було складно, тому що COVID-19 вніс свої зміни. Організатори заходу кажуть, через пандемію цьогоріч учасники змагалися у незвичних умовах. Боротьба була завзятою. Ми мали би фінал провести в травні місяці. І фінал, хто вже у нас бував, то знає, що це триденний фестиваль з двома ночівлями. Але через карантин нам довелося все відкладати міський етап. І сьогодні в умовах карантину ми змогли провести от такий одноденний захід. Особливу відзнаку отримали команди, які посіли друге і третє місця. А в руках у переможців – перехідний кубок. Також на призерів гри чекає подарунок – екскурсія Україною. Усі учасники посмакували українськими стравами та послухали пісень гурту «Тінь сонця». Щороку переможці міського конкурсу брали участь у всеукраїнському. Але цьогоріч через карантин національний етап скасували. Один, два, три, чотири! Марія Требушенко, Василь Самовар, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».